Програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про наслідки негоди на Чернігівщині, власне, як в складних погодних умовах працювали рятувальники, кому і яку допомогу надавали. Гість нашої студії сьогодні – це начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Євген Дубина. Вітаю вас. Вітаю. Пане Євгене, от в січні-лютому на Чернігівщині досить такі складні погодні умови. То сніг, то дощ, то желедиця, то сильний вітер. Хуртовини спостерігаємо там раз на тиждень десь в середньому. Яку допомогу в цей час надаєте громадянам? Тобто, власне, по яку допомогу до вас звертаються? Ну, в основному це звертаються водії транспортних засобів. І якщо брати той аналіз, який ми провели за січень-лютий, в основному це водії вантажівок, тобто які в основному далекобійники, які, скажімо, виїздять заздалегідь, але потрапляють в такі складні погодні умови. Це в основному, хто звертається. Були випадки надання допомоги і каретам швидкої допомоги, які саме прямували на виклик. Ну, в основному, як я кажу, це надання допомоги водіям, тобто транспортування із снігових заметів і транспортних засобів. Да, з якими от вони проблемами саме стикаються? Вони з'їхали у кювет, вони десь застрягли в кучугурі. Що відбувається на трасі? На трасі відбувається те, що вони попадають в такі умови, і саме вантажівка, ну, скажімо так, із життя, як розповідають наші співробітники, які виїздять. Іноді самі водії цих вантажівок, вони не забезпечені усім необхідним. Тобто наші працівники, перше запитання, у вас є буксирувальний трос? Він каже, нема. Крім того, мають бути у них проти ковзання ланцюги на колеса, теж нема. Тобто водій десь зупинився, снігом замило, і після цього він не може зрушити з місця. Такий випадок, от якраз було це десь із 17 січня там до 20-го, коли були такі досить складні погодні умови. У нас в управлінні було створено 4 мобільні оперативні групи. Це для оперативного надання допомоги по населеним пунктам, які там, скажімо, перекривали траси державного значення. Це Київ-Чернігів-Нові Яриловичі, також Новгород-Сіверська траса. Крім того, наш автомобіль, пожежна насосна станція, це автомобіль на базі шасі КрАЗ, тобто підвищеної прохідності, він працював в Новгород-Сіверському районі із 17 по 22 січня. Якраз у цей пік там потребували водії, так, допомоги? Потребували, тому що там складна траса, це біля села Путивськ Новгород-Сіверського району, і там складний підйом, і тому наш автомобіль підвищеної прохідності там у цей період надавав допомогу водіям. Тобто ви фактично мобілізували, от коли чуєте про складні погодні умови, ви в певні… Так, у нас якщо, скажімо так, йде якесь, скажімо, зміна погодних умов, то наш особовий склад переводиться на посилений варіант несення служби. Тобто посилюються караули, люди знають, якщо сигнал тривоги, то вони готові до виконання завдань за призначенням. Ну, власне, де можуть бути складнощі, вже вивчили Чернігівщину? Так, вже Чернігівщину ми вивчили, і складні ділянки дорог, там, де можуть, тобто ми оперативно надаємо допомогу. А от щоб витягти машину снігового замету, от, наприклад, ту ж саму вантажівку, які зусилля вам треба докласти? Я маю на увазі техніку, особовий склад, засоби якісь спеціальні? Ну, в основному вистачає автомобіля підвищеної прохідності, це під'їхати, зацепити буксирувальним тросом і витягнути її з проблемної ділянки. Ну, це в основному. Але бувають випадки, коли автомобіль потрапляє в кювет, і дуже складно, іноді бувають дуже складні ситуації, його буксирувати звідти. Але, ну… Нікого ще не залишили? Нікого не залишили, так. А от ще якісь яскраві випадки, можливо, витягання автівок з таких снігових заметів, от ви там швидкі згадали, допомоги, ну, якісь випадки розкажіть нам. Ну, скажімо, всі випадки майже однакові. Це один випадок, це про Путивськ, що я казав, що необхідно було туди відправити з Чернігова автомобіль підвищеної прохідності, який там надавав допомогу. А так, в основному, це звичайний випадок, людина потрапила в складну ситуацію, він телефонує на 101, дає свої координати, і тоді вже в залежності, скажімо, в якому районі він знаходиться, виїздить той чи інший підрозділ. А швидка допомога допомагала, це просто їхали на виклик чи вже з пацієнтом? Це було в Прилуцькому районі, і, наскільки я пам'ятаю, автомобіль їхав на виклик. Тобто вони потрапили, їхавши на виклик, потрапили у снігоходами. Ну і, скажімо так, минулі роки бували випадки такі, коли доводилось навіть пересаджувати медперсонал в наш автомобіль, їхати до пацієнта, там лікарі проводили свої дії, там надавали допомогу, після цього повертали до їхнього ж автомобіля, після цього вони вже по нормальній трасі добирались до лікувального закладу. А чи були випадки, щоб самі рятувальники застрягали в наметах і до вас, ваші ж колеги, їхали, вас витягали? Ну, таких випадків на моїй пам'яті не було. Тобто, люди їдуть готові, вони їдуть готові надавати допомогу, тому і самі заздалегідь там продумують якісь питання, що потрібно з собою взяти. А окрім того, що витягають там машини снігових заметів, ще якусь допомогу надаєте? Там, наприклад, теплий чай там, чи ковдри. Я пам'ятаю, якийсь рік один був, що рятувальники ходили там, де стояли фури, не могли проїхати, роздавали чай. Це ставили намети свого часу, надавали, так би мовити, допомогу. Але таких випадків в цьому році не було. Максимум, що знову ж таки рятувальник йде на виклик, він з собою бере, заздалегідь, бере або гарячу каву, або гарячий чай. Ну, в разі чого поділиться. Так, зрозуміло. Так, от згадали вже палатки, намети, тобто які їх облаштовували пункти обігріву. Яка ситуація з ними сьогодні? Маються на увазі ті, якими опікуються саме співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, бо не всі пункти обігріву ваші, я так розумію. Десь вже встановили, хтось користується? Наших пунктів обігріву немає. Не було потреби такої, так? І не було такої потреби, і я скажу так, на, скажімо, виконання деяких документів і Кабінету міністрів, і нашої державної служби. Значить, ми намети свої ставимо тільки в місцях проведення невідкладних робіт по ліквідації надзвичайних ситуацій, надзвичайних подій для свого особового складу. Але якщо органи влади до нас звертаються, то ми можемо піти на зустріч, встановити цей намет. Знову ж таки, на прохання органів влади. Тому що органи влади визначають якраз ці стаціонарні пункти обігріву. І вже коли вони звертаються, це значить, що стаціонарні пункти обігріву заповнені. Тобто необхідно якесь оперативне втручання. Тоді вони звертаються до нас, ми встановлюємо намет, але ж знову ж таки органи влади мають, відповідно до тих документів, вони мають вже забезпечити ці намети і тим же чаєм гарячим і матеріалами, тобто дрова, для того, щоб їх отаплювати ці намети. От по вулиці Попудренка, там, де у нас сталася трагедія, зруйнувалася частина гуртожитку, нещодавно поставили намет такий. Це ваш намет? І якою метою, якщо ваш, встановили його там? Ні, я ж кажу, на сьогоднішній день ми в цьому році, ну і в тому році ми наметів майже не стало. Ну, тобто це не ваш? Це не наш. Будемо з'ясовувати. Традиційний головний біль рятувальників взимку – це рибалки, які займаються, ну, скільки їм не розказую, вони все одно, чоловіки полюбляють рибалку, йдуть на лід. Чи були вже в цьому році неприємні, цієї зими, скажімо так, неприємні ситуації, трагічні випадки? Хтось провалився під лід? Так, було 14 січня. Рибалка, чоловік в районі села Жовинка Чернігівського району, це буквально Чернігів. Так, знайшли вже мертвим. По зовнішньому огляду чоловік рибалив, тому що були всі принаддя для підлідної риболовлі. Двох дітей в цьому році завдяки тому, що, по-перше, оперативно надійшов виклик і оперативно спрацювали наші працівники, вдалося врятувати двох дітей. 11 і 17 років, це було в Куликівці безпосередньо, там двоє друзів переходили через водойму, двоє провалились, один встиг, так би мовити, самостійно вибратись, а вже за іншого зателефонував до нашого підрозділу і оперативно дитину достали, ну, молодого чоловіка. І в Борзні це було буквально 12 січня, ну, перший випадок це 11 січня, і 12 січня в Борзні, також там протікає річка Борзенка, 11-річний хлопчик знову ж таки гулявся на льду, провалився, і там уже наші підрозділи, чоловік надяг на себе рятувальний круг і, проламуючи лід, добрався до дитини. Це десь близько 20 метрів він знаходився від берега. Тобто вдалося врятувати двох підлітків. Тобто поки що тільки одна людина? Так, одна людина на сьогоднішній день. Проте ви ж саме можете побачити зараз на водоймах, скільки їх. І саме цікаве те, що коли з ними спілкуєшся, вони все знають. Тобто їм надаєш якусь... Я все знаю, як і поводитися, я вже провалювався під лід і сам вибирався. Все одно йдуть на лід. А як взагалі на вас реагують? От ви ходите з рейдами, підходите до них, спілкуєтесь, пояснюєте, спокійно реагують чи якось, може, агресивно навіть, що ви нам розказуєте? Ні, агресивних випадків не було. Вони вислухають з задоволенням наші поради. Ми їм надаємо ті ж самі листівки профілактичні, щоб вони ще раз перечитали, передивились, там, може, десь не зараз у цей момент, а десь на відпочинку. Ну, спокійно реагують, нормально, тобто ми з ними спілкуємося, і я ж кажу, багато хто каже, я ці всі правила знаю, але я дуже полюбляю зимову риболовлю. От вони розказують, що там вже провалювались, вже самі знають, як вибиратися. Ви слухаєте, це реальні методи? Тобто вони дійсно можуть, розуміють, про що говорять? Чи це якісь бабусині казки і людина просто… Ні, це реальні історії. Ми, коли з ними спілкуємося, я ж кажу, підходимо, там якийсь колектив, декілька чоловіків, які вже там друг друга давно знають, і вони розповідають так, каже, я було випадок, провалювався під лід, але я там, знаючи, як правильно вибиратися, я вибрався і… От як правильно вибиратися? Що вони з собою беруть такого, щоб… Я не уявляю, як можна вибратися. Холодна льодяна вода така, кругом лід. Ну, по-перше, не потрібно панікувати. Тобто зберігати спокій. І після цього вже людині потрібно перекочуватись. Тобто не проламувати лід, а більша площина і перекочуватись, тобто потихеньку. Але краще всього це, щоб чоловік не сам йшов на риболовлю, а десь, щоб хтось був поруч. Ну і що ми радимо завжди, це первинні засоби порятунку якісь. Наприклад, там два цвяхи можуть допомогти людині. Він ці два цвяхи, скажімо, в лід. І через них можна якось самому собі допомогти. Ну і засоби зв'язку необхідно. Тобто був випадок на Стрижні, на Новий рік люди провалились. Також там були рибалки, вони встигли зателефонувати, тобто оперативно приїхали знову ж таки наші співробітники і вчасно надали допомогу. Ну а краще взагалі не провалюватись. Взагалі краще не провалюватись, так. Пожежі з початку року. Скільки було, скільки людей, можливо, загинуло в області у нас? На сьогоднішній день, якщо брати цифри статистики, то 171 пожежа виникло, 14 людей, на жаль, загинуло. Ще 5 отримали травми різного ступеня. Це такі цифри на сьогоднішній день. Які основні причини загорянь? Це традиційно несправні печі чи які? Традиційно так. В зимовий період це несправність пічного опалення і несправність електрообладнання. Це дві такі основні причини. Ну і, звісно, необережність громадян у поводженні з вогнем. Це і паління в приміщеннях, паління в ліжку. Іноді це в нетверезому стані і, скажімо, це одна з головних причин загибелі людей. Це необережність у поводженні з вогнем і зачасту це в нетверезому стані. Наслідки різні цих пожеж, скажімо так, якщо брати з минулим роком, то дещо зменшення пожеж, але в тому році у нас відбулося збільшення за рахунок весняного і осіннього періоду, коли люди випалювали сміття, суху траву, і саме в цей період був сплеск цих пожеж. Ви ходите, знову ж таки, з рейдами по селах, тобто я знаю, що багато дуже профілактичної роботи проводиться саме рятувальниками. Чи можна якось вплинути на тих, хто нехтує правилами безпеки, там елементарно під грубкою немає цього залізного металевого листа? Тобто людина розуміє, що вона порушує, вона розуміє, що там може щось трапитись, але надіється, що воно якось минеться. От можете ви вплинути штрафами, якимось покаранням? Штрафи – це, по-перше, приватна приватна власність. Ми можемо лише людям рекомендувати, що потрібно для того, щоб не допустити тієї ж самої пожежі. До того ж, ми залучаємо органи влади на місцях і місцевого самоврядування, залучаємо, знову ж таки, коли відпрацьовуємо соціально незахищені помешкання, це одинокі громадяни похилого віку, інваліди, багатодітні, неблагодійні родини, то ми стараємось залучати до цієї роботи соціальних працівників і, знову ж таки, органи виконавчої влади. І вже там по місту ми вказуємо, які недоліки. Тобто, може, виконавча влада допоможе, є такий недолік, може десь там відремонтувати ту ж або електропроводку, або ж пічне опалення. Тобто, так би мовити, ми вже озвучуємо цю проблему, крім того, що господарю, і ще й органам виконавчої влади на місцях, щоб вони бачили, що десь, якщо там, скажімо, на обслуговуванні знаходиться, може десь якусь допомогу нададуть у вирішенні цих проблем. Так, бо це, власне, справа всієї громади, оскільки хати в нас в селах стоять досить таки щільно, і загориться одна, може постраждати інша. А чи доводилося за цю зиму рятувати людей від обмороження? Якщо так, то... Ну, таких випадків, скажімо, до нас не надходило. Може, надходило до лікувальних закладів, але, скажімо, нам не телефонували, так. Чи оновилося за останні кілька місяців, не знаю, рік, там, можливо, технічне забезпечення Державної служби з надзвичайних ситуацій? Чи ви отримали якусь нову техніку, можливо? Буквально вчора у місті Бобровиця губернатор Валерій Петрович Кулич вручав нашому підрозділу сучасний автомобіль пожежно-рятувальний підвищеної прохідності на базі шасі МАЗ. Це в цьому році був перший автомобіль, а загалом в тому році ми отримали 5 нових цих на базі шасі МАЗ, отримали 5 автомобілів, ще там понад 10 автомобілів отримали спеціального призначення. Тобто поступово ми свій парк техніки оновлюється. Це за рахунок і державного бюджету, і надання допомоги від органів державної влади. В кожному районі працює по кілька програм, які передбачають там надання нашим підрозділам спеціальної техніки, тобто закупається за рахунок районного бюджету і потім передаються нам на експлуатацію. А от про громади, от саме зараз створюється такий процес об'єднані територіальні громади. От нещодавно були в громаді Макіївські, там в них от вони створили власне депо пожежне, вони це називають, в них є одна. В тому році було відкриття урочисте. Так, от вони якось з вами, ну, підпорядковуються, так що виклик іде, от дзвонять їм чи дзвонять вам, а потім до їх приходить виклик? Справа в тому, що виклик на телефон 101, він надходить до або ж на наш оперативно-координаційний центр, або, якщо це по району, він надходить на районний пожежно-рятувальний підрозділ. І є відповідні плани реагування, тобто якщо знаходиться поруч, скажімо, підрозділ місцевої пожежної охорони, то в оперативному відношенні вони нам підпорядковуються. Ми їх викликаємо, вони перші мають, якщо вони ближче знаходяться, тобто вони вперше приїздять і починають ліквідацію там, або пожежі, або іншої надзвичайної ситуації. В цей час, коли наш підрозділ прямує до місця пригоди. Які от наприкінці програми хочу про складнощі поговорити. Які у вас сьогодні є складнощі, проблеми у рятувальників, які от, в принципі, хотілося б вирішити? Ну, проблем у нас, як я казав, поступово йде оновлення, так. Хочеться нове обладнання. На днях отримали автомобіль «Каді», теж для проведення аварійно-рятувальних робіт. Також отримали для наших піротехніків, які займаються і в зоні проведення антитерористичної операції, розмінуванням, і на території нашої області. Все одно потрібно… Ще більше оновлювати. Да, потрібно оновлювати, але, ну, поступово до цього ми йдемо. Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про, власне, роботу наших рятувальників в складний зимовий період. До наступної зустрічі, наступної середи.